Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини. У студії з вами Максим Калінчук. У п'ятьох буковинцях, в яких 26 березня лабораторно підтвердили COVID-19, стан неважкий, температура не перевищує 37,9, пневмонії хворі не мають. Серед інфікованих двоє дітей та троє дорослих. Про це сказала заступниця директора департаменту охорони здоров'я Чернівецької облдержадміністрації Марія Поліщук. За її словами, одна людина перебуває у районній лікарні, одна – в обласній дитячій, троє лікуються вдома у самоізоляції. Серед пацієнтів, в яких COVID-19 підтвердили ще раніше, троє мають пневмонію. Це двоє людей старшого віку, у них є пневмонія, і там є супутні захворювання, і тому є таке, пневмонія триває достатньо довго. І, тобто це сімейна пара і один чоловік, який має пневмонію, теж лікується вже достатньо давно. Тобто це вже не перший день перебування в стаціонарі. На Буковині виписали трьох пацієнтів, які одужали від COVID-19, каже Марія Поліщук. Це двоє людей з села Колінківці та одна з Топорівців. Ще в одного пацієнта результати двох тестів дали негативний результат, проте його одужання поки не констатують та не виписують, бо чоловік має пневмонію. Нагадаємо, 20 березня виписали першого пацієнта, який одужав від COVID-19. Станом на 27 березня в області лабораторно підтвердили 47 випадків зараження COVID-19. Найбільше хворих з села Колінківці Хотинського району – 14. Також один випадок зафіксували у Хотині. У Кіцманському районі – 13 хворих. П'ятеро з села Лужани, восьмеро – з Брусниці. З них одна жінка, яка мала супутні захворювання, померла. У Сторожинецькому районі – 4 випадки інфікування. 3 у Великому Кучурові та 1 в Їжівцях. Двоє хворих із Заставни, ще один з Юрківців Заставнівського району. У Новоселицькому районі один випадок в селі Топорівці, у Глибоцькому – 4, в Глибоці, Кам'янці, Луковиці та Приворуках. Також випадки COVID-19 зафіксували у селі Струмок Сокирянського району та у Вижниці. У Чернівцях лабораторно підтвердили 5 випадків інфікування. В селах Лужани Кіцманського району та Великий Кучурів Сторожинецького району ввели обмежений режим в'їзду та виїзду. Таке рішення прийняла обласна комісія з надзвичайних ситуацій. В населених пунктах встановили санітарно-карантинні пости, заблокували рух дорогами місцевого значення. У селі Лужани центральним автошляхом може рухатись тільки транзитний транспорт. Ми знайшли всі фізичні можливості, асфальтовані дороги перекрити бетонними блоками, гравійні дороги перекрити гравійними насипами. Сьогодні зранку комунальна техніка вся вже працює і терміном до першої години дня всі ці дороги будуть перекриті. Всього буде перекрито, доріг є у нас дуже багато, але буде перекрито 17 точок перетину чи виїзду, чи в'їзду у населений пункт. Пропускатимуть лише машини комунальних підприємств, швидкої допомоги та пожежну машину. Для цього, за словами Наталії Катрюк, придумані виїзди та в'їзди. Місцевий житель Юрій Рузанов каже, такі обмеження потрібні. Незручності створюють лише черги до продуктових крамниць. Ограничення потрібні, тому що тут траса, багато машин. От виїжджають відсюди всі на трасу, тому тут необхідні міри. Саме необхідне все є, просто приходиться чекати довго. Потому что запускают по одному, приходится ждать. Сейчас три человека, уже полчаса жду. Це все правильно, тому що якщо ми самі себе не побережемо, то ніхто за нас не подбає. Продукти є, що треба, пішла, купила, і додому, і нікуди не ходжу, ні з ким не спілкуюся. Зараз в Лужанах встановлені два блокпости. На даний момент, як бачите, встановлений намет. В подальшому будуть блокувати пости на в'їзд і виїзд з села Лужан. Ми здійснюємо профілактику, кажуть, роз'яснювальну бесіду з населенням, щоб було менше паніки. Транспортні засоби, які будуть заїжджати, виїжджати, у них будуть спеціальні перепустки. Посилені карантинні заходи проводять, аби запобігти поширенню коронавірусної інфекції. У селищі Лужани є 5 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, у Великому Кучурові – 3. Сьогодні тут також встановили блокпости. Сторожинецька районна державна адміністрація вчора вечором, сьогодні зранку винайшла ресурси, техніку, екскаватори, кран, бетонні блоки та піщано-гравійну суміш для блокування доріг. Тому весь рух там буде заблоковано, люди попереджені.
Режим обмеженого в'їзду та виїзду також діє в селах Колінківці та Брусниця. За словами заступника голови Чернівецької облдержадміністрації Богдана Ковалюка, вчора тимчасово зняли обмеження Стопорівців, Грозенців та Бочківців. В інших населених пунктах обмежувати рух поки не планують. Він каже, його обмежують не через кількість інфікованих, а через кількість тих, з ким вони контактували. В Чернівецькому пологовому будинку номер 1 вагітних консультують віддалено. Заборонили прийом відвідувачів та ввели масковий режим. Як працює пологовий під час карантину та як це бути вагітною в цей період, дізнавалася Ірина Капуш. Інна Козуб вагітна другою дитиною. Народжуватиме в червні. Через карантин скасувала плановий похід до своєї лікарки. Тепер спілкується з нею дистанційно. Жінка каже, планувала партнерські пологи, втім, якщо карантинні заходи продовжать, це буде неможливим. Дуже б хотілося партнерські пологи. Маю велику надію, що карантин скоро закінчиться і ми переможемо нарешті цей коронавірус. І маю надію, що все ж таки планові пологи у нас будуть. Обов'язково хочеться, щоб чоловік був поряд, так набагато легше і морально, і фізично. За порадою лікарки Інна контактує зараз лише з сім'єю. Каже, з розумінням ставиться до обмежувальних заходів, які ввели в пологовому. Чесно кажучи, було навіть проти трошки цього карантину. Після того, через декілька днів, я особисто для себе взагалі якось цю всю ситуацію зрозуміла, прочитала багато літератури і зрозуміла, що карантин просто необхідний. Галина Андріука народжуватиме за 3 дні. Каже, перед прийомом у лікаря вимірюють температуру та дезінфікують руки. В даному положенні відчуття безпеки, воно взагалі таке незрозуміле, тому що хочеться відчувати, що дійсно життя моє, життя дитини, воно в безпеці. Але в умовах карантину, в умовах такої епідемії не вдається. Звичайно, вдячна персоналу за те, що вони це все роблять, тому що це наше здоров'я. Галина каже, замість курсів, які мала пройти в пологовому, використовує онлайн-ресурси, які порадила лікарка. Консультації отримує телефоном. З лікарями зідзвонюємося щотижня, і якщо є нагальна потреба, можна дзвонити навіть щодня. Будучи в карантинному режимі, ми з нею зізванюємося, ми назначаємо дату. Я записуюсь для того, щоб це все, скажімо так, скомпонувати, і це займало мінімум мого часу. У пологовому будинку номер 1 у Чернівцях ввели масковий режим. Тут заборонили відвідування, скасували плановий гінекологічний прийом та можливість партнерських пологів. Виконувач обов'язків генерального директора Василь Ринжук каже, так зменшують кількість людей, з якими контактує вагітна. Стаціонарну та термінову допомогу надають у штатному режимі. Лікар працює з кожною жінкою індивідуально і тут немає шаблону. Все залежить від терміну, від того, як протікає вагітність. І ми говоримо, що це телефонна консультація для здорових. А виникають ускладнення вагітності, для цього є стаціонар, госпіталізація. Один з корпусів пологового підготували для прийому жінок з підозрою або хворих на COVID-19. Облаштували пологовий зал, післяпологові палати, операційну та палати для надання планової, невідкладної та неонатологічної допомоги. Така допомога буде надаватися в цьому корпусі. Це є окремий, відокремлений підрозділ від інших лікувальних закладів, від інших структурних підрозділів пологового будинку номер 1. Карантинні заходи продовжили до 24 квітня. Ірина Капуш, Назар Волошенюк, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. Виходити в магазин чи аптеку по черзі та гуляти до години в день зі спеціальним дозволом. Які карантинні заходи запровадили у країнах Європи, де кількість інфікованих COVID-19 сягає десятків тисяч, ми запитали у буковинців, які там живуть. Вокзали міста пусті. Нікого взагалі немає, хоча б поїзди не зупиняли і транспорт працює. Ганна Сорокопут живе у містечку Емеранвіль неподалік Парижу. Відео з порожніми вулицями та прилавками зняла опівдні в будній день. Люди згрібали максимально все, все, що потрібно і не потрібно. Магазини цим користувалися, потихеньку піднімали ціну. За даними ВОЗ, у Франції станом на зараз майже 30 тисяч випадків інфікування коронавірусною інфекцією. Людей не було ніякої паніки, поки це не дійшло до рахунків 700-800-900 людей інфікованих в країні. Ну, а Франція продовжувала жити, так як відбувся матч Італії і Франції
якраз на той момент. І зразу після, одразу після цього матчу кількість заражених на один день зросла на 500-600 людей в плюс. Коли виходить з дому, бере посвідку, де пише свої персональні дані, час, коли вийшла на вулицю та причину. Каже, неповнолітнім заборонили виходити з дому без батьків. Людина повинна пересуватися з цим листком не більше однієї години і не більше 1 кілометр від будинку. При разі зупинення поліції ти повинна предоставити цей листочок і вони дивляться, скільки часу ти вже знаходишся на вулиці. Ярина Буренець живе у місті Вюрцбург в Німеччині. Там зафіксували майже 300 випадків захворювання на COVID-19. Всього ж у Німеччині понад 47 тисяч підтверджених випадків. Виходити з дому можна, якщо людина добирається на роботу, якщо людина відвідує лікаря, якщо людина йде в аптеку або в магазин за покупками якихось важливих продуктів. Я нарешті бачу туалетний папір, але там от є оголошення про те, що можна брати максимум 2 упаковки на одні руки. До 20 квітня в університеті Ярини триватимуть канікули, втім до України вирішила не їхати. Я вирішила, що безпечніше буде залишитися, для того, аби наражати себе на безпеку в дорозі. І навіть якщо я інфікуюся коронавірусом, то медичні послуги тут мені нададуть, напевно, швидше і якісніше, і ресурс тут більший, ніж в Україні. Юлія Халупа 12-й день в самоізоляції. За цей час з дому виходила один раз по продукти. Живе в Барселоні, де понад 11 тисяч зареєстрованих випадків захворювання. Позавчора перший раз вийшла на вулицю з хлопцем і нас зупинили зразу поліцейські. Сказали, що на вулицю можна виходити тільки одному, що лише одна людина з сім'ї має право ходити за покупками. Юлія каже, у Барселоні не припиняли рух громадського транспорту, але ним їздять лише медики та рятувальники. До людей зразу підходять поліцейські. Спочатку вони наганяють їх додому, якщо порушуєш... порушуєш щось, вони зразу виписують штраф. Штраф від 600 євро. Немає вмазаних ні масок, немає термометрів, градусники в нас закінчились, я хотіла піти собі купити. В аптеках немає градусників, немає антисептиків для рук, немає, нічого немає. За інформацією, у вас зараз в Іспанії понад 64 тисячі підтверджених випадків захворювання на COVID-19. Майже 5 тисяч людей померли. Алла Подлєсна, новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. До зустрічі в ефірі.